Чуєш ці постріли, прямо у серце летять. Стільки днів поспіль там наші герої стоять. Стіною, стіною за наше майбутнє з тобою. Друзі, сьогодні хочу поділитися з вами акордами цієї проникливої пісні від Наталії Могилевської. Вона співає її у тональності до мінор, яка насправді не є дуже зручною для гітари, тому що інакше ви маєте постійно тримати баре, це відволікає від співу і так далі. Тому я одразу пропоную вам користатися каподастром. Якщо вам зручно співати в тій тональності, в якій співає пані Наталя, то ви просто встановлюєте його на третій лад і граєте акорди по ля мінору, скажімо так. Які акорди, я скажу далі. Якщо ж вам, як і мені, зручніше співати трохи нижче, то ви можете пересунути каподастри на другий лад і на перший лад, і взагалі можете його зняти і грати акорди. Досить прості в цій пісні, це квадрат АМ, С, Ф, Е. Або ля мінор, до мажор, фа мажор і мі мажор. Почати пісню я вам пропоную просто граючи кожен акорд вниз від басу або повністю проводити пальцем по всіх струнах. Чуєш ці постріли, прямо у серце летять, стільки днів поспіль там наші герої стоять. Стіною, стіною за наше майбутнє з тобою. Далі ви можете продовжити цю пісню вже перебором. Розмір цієї пісні 4 чверті. Тому можна взяти найпростіший перебор, найперший, який вивчають всі гітаристи. Кожен акорд ви маєте грати двічі. Боже, як боляче, думки по колу постійно, лишила чоловіка, щоб рятувати сина. Діва Марія, звичайна жінка з України, вільна та непокірна душа, рвана та сильна, я вдома, попри біллі в тому. Для тих, хто готовий спробувати щось трохи складніше, я пропоную синкопований ритм, але також він не дуже складний. За основу ми беремо інший перебор, але перебор для розміру 6 восьмих. І ми розкладемо його на 4 чверті, додаючи невеличкі зупинки на деяких струнах. Якщо ми порахуємо, то вийде щось таке. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. Або рахуємо до восьми. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто на деяких струнах, на першій і на третій ми робимо зупиночку. І для тих, хто готовий піти ще далі, ми можемо ваші робочі пальці, не великий палець басовий, а ті, які грають перебор, перемістити з перших трьох струн, третьої, другої і першої, на четверту, третю і другу. Таким чином ми отримуємо більш глибокий акомпанемент. Не такий, який би дублював
ті ноти, які ви співаєте голосом. А такий акомпанемент, який доповнював би і поглиблював всю вашу музику загалом. І таким чином... Боже, як боляче, думки по колу постійно, лишила чоловік, щоб рятувати сина, Діва Марія, звичайна жінка з України. Вільна та непокірна душа, рвана та сильна, я вдома, попри біллі втому. Війна буде боліти, дай нам Бог все прожити, я вдома, сонце вийде скоро. Акцент на тому, що бас ваш залишається таким самим, як і був. Це п'ята струна для акорду АМ, для акорду С також п'ята струна, і для акордів F і Е це буде шоста струна. І так само ви граєте цей перебор двічі. Кожен акорд ви граєте двічі. Далі, другий куплет ви можете заспівати з боєм. Бой також один з найпростіших для гітари. І боєм вже ви повинні грати акорди лише один раз. Тож співаємо. Пліч у пліч стоїмо, різні, але єдині, стільки зла скоєно, дикий звір проти людини, світ усе бачить, а ми ніколи не пробачимо. Душать сльози, та я буду співати від болю, наші герої стоять, і ми встоїмо із тобою, стіною, стіною, за наше майбутнє з тобою. Вільна та непокірна душа, рвана та сильна, я вдома, попри біллі втому. Війна буде боліти, дай нам Бог все прожити, я вдома, сонце вийде скоро. Також дуже коротко торкнуся теми акордів, якщо ви не маєте каподастру. Якщо ви не маєте каподастру і вам не зручно грати в тональності до мінор, але зручно співати в цій тональності або наближеній до того, як співає пані Наталя, ви можете грати акорди тональності Сі мінор. Це буквально півтончику вниз, і тому має бути зручніше і грати, і співати. У вас буде акорд Сі мінор, Ре мажор. Потім можете Соль мажор взяти без баре і вже фа-дієс мажор або фа-дієс септакорд ви маєте в будь-якому випадку грати з баре. Ось такий є варіант. Ще один. Всі акорди я викладу в описі відео. І це найперше моє відео з акордами, найперший, так би мовити, відеоурок. Тому, якщо у вас будуть якісь запитання, задавайте в коментарях, я спробую на всі відповісти, наскільки це дозволяє текстовий формат спілкування. І я з радістю вислухаю ваші пропозиції, які ще пісні розібрати на предмет акомпанементу та акордів, які вас цікавлять, то кидайте в коментарі ваші пропозиції, підписуйтесь,
ставте вподобайки. Дуже всім дякую, тримайтеся.